Ремонт дороги Н-01 в межах Сміла в активній фазі. Нині вже зрізали верхній шар асфальтобетону товщиною до 12 см на ділянці, обмеженою вулицями Героїв Холодноярців та Перемоги. Далі одна бригада, запевняють підрядники, продовжить зрізати асфальт на вулицях Соборній та Незалежності, а інша вже розпочне укладати новий вирівнювальний шар нового асфальтобетону і відбудову зливових колекторів тощо. Нагадаємо, відновлення дороги Н-01 триває в рамках програми президента України «Велике будівництво». Замовником робіт є департамент будівництва Черкаської облдержадміністрації. Відповідно до проєкту, має бути відремонтовано 103 тисячі квадратних метрів дороги загальною протяжністю 6,7 кілометрів.